Під дверима Центру громадськості та національних культур вже декілька днів спостерігаються величезні черги. Люди стоять з 5-ї ранку, аби зареєструватись на отримання потрібної допомоги. Декому вдається швидко впоратись та подати необхідні документи, як, до прикладу, пані Ірині. Вона переселенка з Білої церкви. Ми сьогодні перший раз отримували допомогу. В основному взагалі прийшли за грошовою допомогою, це нас більше цікавить. Ну, все було, записалися. Постояли не так багато в черзі, біля 2 годин, і отримали. Отримаємо допомогу на карточку. Серед очікуючих в черзі є й ті, хто звертаються за допомогою вже не вперше. Пані Аліна приїхала з Києва і розповідає, що до центру приходить вже 5-й раз. Допомога кожного разу різна. Спочатку була їжа, так? Була їжа, там гігієнічні засоби, якийсь одяг, постіль. Останніми часами дуже мало вже допомоги чомусь, можливо, якось менше поставки в них, то не можу сказати. На якийсь час вистачає там. Останнім часом більше дають там дітям маленьким, там, тобто такого плану. Нам вдалося поспілкуватись з директором Центру громадськості та національних культур, куди звертаються вимушені переселенці. Він розповів, яку допомогу тут наразі можна отримати. Зараз при Центрі громадськості відкритий центр надання і отримання гуманітарної допомоги. Надаємо людям гуманітарну допомогу. В даний момент оформляємо документи на отримання грошової допомоги від Організації Об'єднаних Націй. Допомога, грошова допомога оформляється кожен день. Гуманітарна допомога оформляється кожен день. Слідуючого тижня з гуманітарною допомогою ми зупиняємося. Пан Олександр розповів, що з наступного тижня надання гуманітарної допомоги припиняється. Окрім оформлення заявок на отримання грошової допомоги в межах програми від Організації Об'єднаних Націй. Адже продукти харчування закінчились. Слідуючого тижня з гуманітарною допомогою ми зупиняємося. Є проблеми з поставками? Її немає, їх зовсім немає. Немає ніяких поставок. Продукти харчування вже припинилися, поставки. Йдучи містом далі, біля відділення «Укрпошти» знову черги. Люди, котрі подали документи на отримання грошової допомоги від Організації Об'єднаних Націй за програмою «Міжнародна організація з міграції», намагаються вистояти чергу в єдину працюючу касу. Дехто приходить кожного дня, але не може потрапити навіть в будівлю. Чи перший раз ви приходите сюди, чи вже декілька днів? Так, вже кілька днів. Десь 3 дні, так, 3-й день. Вам прийшло СМС про те, що надійшла допомога? Так, у понеділок увечері про те, що надійшла допомога, да, СОУН. Так, ви ніяк не можете отримати ці кошти? Так, да, ніяк. Дуже довго і дуже все неорганізоване. І ніколи, такого я, звісно, не очікувала. Чи пояснюють вам якось, чому так довго? Ні, ніхто нічого не пояснює. А у кого питати? Питати ж не у малку. В черзі велика кількість пенсіонерів, які також вимушені стояти, але для них це набагато важче. Минулої доби одній з жінок стало погано після декількагодинного очікування на ногах. Врешті змушені були викликати швидку допомогу. Я би пожелав, щоб для пенсіонерів, нам вже за 80 з супругою, і нам вже важко стояти, тяжко. Щоб як-то би або окрему очередь зробити, або... Или кассира другого как-то. Ну, как-то мы ускорить нам. Мы же не можем стоять. Вчера стояли, кому-то було вже плохо з пенсіонером, визивали скорою. Можна як-то так? Для того, аби хоч якось полегшити собі час очікування, люди самі почали складати список черги, аби не стояти там годинами, а підійти в час, коли черга максимально наблизиться. Також люди розповідають, що, отримуючи смс-сповіщення про переказ грошової допомоги, в повідомленні також міститься перелік адрес, куди можна звернутися для отримання виплати. Але, приходячи на місце видачі, їм повідомляють, що за цими адресами на відділеннях виплатами не займаються. Звідти виникає питання, навіщо вказувати перелік адрес, якщо там цим питанням ніхто не займається, або, можливо, просто немає бажання робити додаткову роботу.